Козацький струг часів 17 століття звели ентузіасти на подвір'ї приватного будинку в Підгородньому. Робота кипіла близько року. Хто й і нащо оживив історію та чи пішов струг Дніпром, знає Юлія Віжан. Останні приготування позаду. Козаки виносять справжню, хоч і невеличку, гарматку та гуркотом повідомляють навкруги про початок експедиції. Ріки човен ще треба вести ледь не кілометр, тож випробування починається з води не річкової, а дощової. Історичну реконструкцію судна задумали кілька козаків Старосамарської сотні війська Запорозького. Створили його за кресленнями давніх майстрів, розповідає Олег Черненко. Ідея виникла спонтанно, просто у нас прапор такий, бачите, намальований човен, організація більше 10 років, а човна не було. Так що це вирішили побудувати. В минулому році почали, скинулись грошима і почали будівництво. Зібрали близько 12 тисяч гривень. Історичну достовірність новоспечені корабельники взяли за принцип і будували струг, використовуючи технології козацької доби. Корпус збирали зі стійкої до води соснової дошки. Стики попаклювали промасленим канатом. Єдине, що довелося взяти із сучасності – цвяхи. Їх витратили не багато, не мало – 10 кілограмів. А наш коваль не впорався б за такий короткий час зробити, стільки нам треба. За попереднім планом, струг мали витягти з двору на конструкції з колесами на дорогу, а там вже автівкою взяти на буксир. Та все пішло шкереберть. Саморобне інженерне рішення підвело, щойно викотили човен за браму. Колеса роз'їхалися, і браві козаки застряли в технологічному ступорі. Нове рішення шукали за 3 години. Зрештою, зголосились довести судно до місця маніпулятором. Ще за 1,5 години прийшла підмога і процесія рушила. Та дорогою плани змінилися ще раз. Козацьке товариство вирішило, цього разу сушитимуть весла і човен нині на воду не спускатимуть. На жаль, трошки пішло не так, як ми хотіли, але ми не зажурилися і на ходу придумуємо рішення. От, як нам врешті-решт наш човен доставить на місце. Радикальні зміни рішення козаки пояснили. Транспортувальні перипетії виявили слабкі місця струга, через які судно неодмінно програло б у змаганні з річкою. Поки човен поставлять як в клубі Дніпро, там проведуть необхідні ремонтні роботи і при нагоді спустять на воду. Юлія Віжан, Максим Бедриченко. Новини на Д1.